протягом останніх трьох тижнів госпіталь активно готувався до прийняття хворих з підозрою на коронавірус. На даний момент пацієнтів в госпіталі з підозрою немає. Госпіталь на даний момент очікує пацієнтів в готовності, бригади сформовані, вахти сформовані, засобами індивідуального захисту ми забезпечені на перших півтора тижня роботи на 6 наших бригад, які сформовані в госпіталі. Очікуємо ще поступлення засобів індивідуального захисту, це маски, це респіратори різного типу, халати. І дякуючи обласній державній адміністрації, обласній раді, департаменту охорони здоров'я, ми от на цих півтора тижня ми забезпечені. Ну і, звичайно, нашим волонтерам, які так само були і долучались до тої роботи. Госпіталь підготувався до прийняття пацієнтів з коронавірусною інфекцією. На виконання відповідних наказів департаменту охорони здоров'я і рішення комісії ТПТНС в госпіталі визначений лікарнею, одною з профільних лікарень опорних для лікування пацієнтів з області з коронавірусною інфекцією, важких пацієнтів, в тому числі тих, які будуть потребувати реанімаційної допомоги. Засобами захисту на перших два тижні госпіталь буде вже забезпечений повністю від завтра. При наступних поступленнях ми забезпечимо госпіталь з приблизним резервом до місяця часу засобами захисту. Медикаменти є в достатній кількості, запас стратегічний створений, і апарати штучної вентиляції легень додаткові будуть поставлені найближчими днями до госпіталю для розкриття нових реанімаційних ліжок. В частині співпраці і місцевої громади, і госпіталю з волонтерами, і з благочинниками, за допомогою спільних дій, ми підготували госпіталь до 100% готовності до прийняття пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Дякуємо всім небайдужим, хто допомагав. Залишайтеся вдома, а ми будемо працювати. Дякую і міській громаді Винник за підтримку. Апарат СВР. Ось і ось. Між хворими зробили. Це є один набір. Це є набори поставили. Я вам складу погляд. Кардіограма.